Господи, я не думала, що я в житті буду ще когось так ненавидіти. Я ще в дитинстві, коли казку про Дюймовочку читала, крота вже не полюбила. А тепер я виходжу на свої грядки і хочу плакати. Господи, кріт у мене риє. Уявляєте, я висадила стільки тюльпанів, скільки сортів, такі вже гарні. Подивіться, вже листочки, вже квіточка мала бути. А він, сука, відгриз цибульку. І не одну, ось ще тюльпани, ще. А вони не прості, а вони голландські, а вони сортові. А мені їх подарували такі гарні люди. Я обдумую страшну помсту. Не знаю, що поможе, але кріт, бережись. Хто має гарну пораду, я буду чекати.